Апостольський екзархат в Німеччині та Скандинавії передає автомобіль для госпіталю у місто Святогірськ. Машину освятив владика Богдан Дзюрах, апостольський екзарх для українців візантійського обряду в Німеччині та Скандинавії. Ця чергова підтримка для українських захисників стала можливою завдяки українській громаді з міста Аксбург, згромадженню сестер-місіонерок Найсвятішого Збавителя та організації «Волонтерська сотня Мюнхена». Під час прощі до собору Святої Софії в Римі прочани склали пожертви для українських дітей, які постраждали від війни. Гроші передають до благодійного фонду «Маленькі мрії в Україну». 26 грудня, в другий день різдвяних свят, відбулась традиційна щорічна національна проща українців в Італії до собору Святої Софії в Римі. У паломництві взяли участь близько 500 українських вірних. Літургію очолив владика Діонісій Ляхович, апостольський екзарх для українців-католиків в Італії, владика Іринай Білик, канонік папської базиліки Санта Марія Маджоре у співслужінні численного духовенства. Президент України відзначив кардиналів П'єтро Пароліна та Матео Дзупі орденом за заслуги другого ступеня. Його вручили за вагомий особистий внесок у зміцнення міжнародного співробітництва, підтримку державного суверенітету та територіальної цілісності України, популяризацію української держави в світі. Того ж дня відбулась телефонна розмова між главою української держави та Святішим Отцем Папою Франциском. В Івано-Франківській духовній семінарії провели різдвяну просфору для родин військових. Моління з цієї нагоди очолив архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин. Захід відбувся з ініціативи Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви, братерської організації лицарі Колумба Івано-Франківської митрополії УГКЦ. Під спів радісних колядок відбулось ділення просфори, яку здійснили митрополит Володимир Війтишин, владика Микола Семенишин. У цей час для дітей воїнів провели духовно-розважальну програму, а також вручили приємні подарунки. У день жалоби в Києві глава ОГКЦ очолив панахиду за загиблими внаслідок ракетної атаки 29 грудня. Молитва за невинно вбитих українців відбулась після літургії в Патріаршому соборі Воскресіння Христового. Нагадаю, 29 грудня Росія здійснила наймасованіший удар із повітря по Україні. Під ударом опинилися Київ, Харків, Дніпро, Одеса, Львів, Запоріжжя та інші міста. Італійські родини 2 січня прокинулися від звуків сирен. Сигнали оповіщення лунали зі смартфонів українських гостей. Про те, що відбувається в Україні, італійцям розповіли півсотні молодих людей з Київської митрополії, а саме з Київської архієпархії, Донецького, Одеського, Харківського, Луцького екзархатів. Вони 2 тижні перебуватимуть в Італії в єпархіальних осередках Болоньї та Вінченси. Їх супроводжує заступник голови патріаршої комісії в справах молоді ОГКЦ отець Роман Демош на запрошення католицької акції. Thank you.